Так, ну що, друзі мої, сьогодні 23 листопада 2018 року, як і обіцяв, про зміни буду вас потроху повідомляти. Ось. Ну, сьогодні я знімаю на мобільну камеру, таку портативну. Сподіваюся, що вона мене, скажімо так, не підведе. Ось, для експерименту. Дістав я свій старий мобільний телефон. Nokia, я люблю дуже Nokia, навіть старі, ну, кольорові я маю на увазі. У них дуже непогана матриця і непогано можна знімати відео. Так от, окрім цього. Сьогодні у нас небо доволі ясне. Зранку, хочу сказати, десь о 7 чи о 8 я дивився на небо з цього напрямку. З північного воно було дуже затулене тучами, хмарами, ну ви зараз це бачите, але саме ось тут було дуже багато також хмар, але отакий розквіт неба був по горизонту. Ось, тобто тут також було дуже ясно, як і зараз. Ось, до речі, можу показати вам і сам горизонт. Зараз я перейду в іншу кімнату. Так, хтось у мене не ставиться на паузу. Ой, слава небесам, таки вдалося мені продовжити відео з іншої точки. Бачите, тут у нас захід сонця дуже гарний. Ну, камера не дуже хоче зі мною співпрацювати, я маю на увазі зум. Ось. Зараз я вам покажу, що за горизонтом, якщо в мене камера не випаде, правда. Добре, не буду ризикувати дуже сильно. Дуже гарний захід сонця. Ось так от. Захід сонця — це місце якраз там, де у нас знаходиться фактично наче Київ, чи трошки нижче за Дніпром, за течією Дніпра. Ну, коротше кажучи, все одно захід. Ось. Хочу сказати, що, ну, буквально нещодавно, кілька хвилин тому почув прогноз погоди, попереджають про сильні зміну погоди вже. Ось, ну, в принципі, я цьому не дивуюся, тому що насправді погода вже має мінятися навіть і, можливо, і у нас, хоча не хотілося б, звісно. Ось, тому що ми усі звикли до того, що у нас непогані погодні умови. А у Сумах я маю на увазі. Ось. Але, в принципі, ну, зима все одно коли-небудь прийде. Ось. Було б дуже цікаво, звісно, зняти, як буде переходити зміна погоди в нашому місті якраз вже ближче до самої зими. Але я не дуже певен, що я лишуся в місті. Можливо, це буде столиця вже. Тож я буду вести репортажі з самої столиці. От. Ну, наразі можу констатувати знову ж таки, що, до речі, завдяки, мабуть, сонцю у нас доволі таки тепло. Доволі таки тепло. Ось, і ми навіть можемо ось милуватися, тішитися цим заходом сонця. Ось, ну, я зараз перерву відео, щоб зробити трошки селфі, щоб, перепрошую, фото. Ось. І, в принципі, поки що на цьому все. Дякую за увагу. Ось, можливо, дубль відео зніму ще на іншу камеру, але не обіцяю. Всім доброго дня. З п'ятницею вас. Хорошого настрою.